У Сеулі пройшла акція протесту біля американського посольства. Активісти засудили рішення Дональда Трампа відмовитись від саміту з КНДР. Вони вимагають від Вашингтона повернутися за стіл переговорів з Пхеньяном. Підготовка до історичної зустрічі лідерів двох ядерних держав тривала кілька місяців. Втім, це не завадило США провести спільні військові навчання з Південною Кореєю. КНДР була проти маневрів і пригрозила скасуванням зустрічі у Сингапурі. Дипломатична риторика зайшла в глухий кіт, і саміт врешті зірвався.